сьогодні справжній гарячий шоколад, неймовірно смачнючий, і по-домашньому буде допомагати нам ця чарівна пані Юлія Сідорченко, вона бариста. Вітаємо, Юлю. Доброго ранку. Добре утро. Так, розкажіть нам рецепт, з яким ви сьогодні до нас завітали. А ми, коли вам телефонували, обов'язково казали, щоб це було щось таке домашнє, щоб наші телеглядачі змогли це повторити вдома. Ну, естественно, что это будет очень просто, потому что у нас вот шоколад и сливки. Классический рецепт, то есть топленый шоколад вместе со сливками. Это получается очень плотно, довольно-таки жирно, даже калорийно. Но побаловать с утра себе можно, поэтому мы сейчас приступим к топлению шоколада со сливками, а потом это просто все можно украсить зефиром или вообще просто специями. Бачу, хто полюбляє, тобто діставайте ваніль, доставайте корицю, хто що полюбляє. Так, а можливо, як я, наприклад, просто чистенький. Та й шоколад просто чистенький може. Просто. Ми взяли шоколад, і, до речі, у гарячому шоколаді дуже важливо, це написано будь-де, де б він не відкрили, що вміст какао в шоколаді має бути обов'язково не менш, ніж 70%. Ну, щоб ви тоді не переживали за якість цього шоколаду. Ми взяли бельгійський шоколад 74%. Да. По-багатому. Да. Скільки потрібно? Ми будемо готувати дві порції. Да, скільки потрібно шоколаду? Ну, взагалі, на порцію по-разному. Я читала з істочників, пишуть по-разному. От 50 грам на одну порцію. Коротше, давайте так. Якщо хочете нормальний шоколад, беріть побільше. Тобто я гадаю, що ми розтопимо поки що одну плитку. Да, поки попробуємо собі. В мене тут я міліше його розтовкла. Тобто беремо спочатку плитку шоколаду і так, знаєте, пальчиками його можна поламайте. В ідеалі натереть на терочку, либо же порізати ножом. Це потрібно для того, щоб шоколад впоследствии не горів. Якщо він буде крупний, він буде горіти, пригорати і не получить тот эффект. Вот, но сейчас чуть-чуть еще доломаю и поставим его топиться. И це ми все будемо відправляти до мікрохвильовки, да. Хоча насправді, ви знаєте, вдома, щоб не було проблеми з тим, як сказала Юлія, щоб шоколад не горів, можна зробити водяну баню. Да, вот ще як альтернатива, це водяна баня. Тоді точно, знаю, що тоді точно нічого горіти не буде. Треба трішки вершкового масла кинути до шоколаду. Так, сливочне масло дуже можна. Навіть можна водички так на один сантиметрик. Ніхто не узнає. Ніхто не дізнається. Ні, треба вершкового масла. До речі, народ, кому буде по-справжньому дуже калорійно та жирно, як сказала Юля, можна ще замість такої купи вершків додавати, тобто основа буде це молоко, трошечки вершків і наш шоколад. Тоді буде не так жирно. Але ж повторюсь, якщо хочете смачного, нормального, гарячого шоколаду, це такий класичний, це такий достатньо. Ой, я вже все. Ну це ж не дієтично. Це не такий класичний гарячий шоколад. А це не дієтично. Ні, ну а яка сладость, вона може бути дієтичною? Класний тиждень в мене. Скільки готуємо, нічого не спробували. Ти будеш вдихати аромат, а ми з Юлією будемо ласувати гарячим шоколадом. Такий теж аромат. До речі, Юля, а професійні рецепти, вони такі ж, як ось такий звичайний домашній? Да. Ну, опять же, зависит от политики заведения. То есть вот у нас в месте, где я работаю, проводятся мастер-классы, и с детками делают, допустим, классический вариант. То есть никакой там воды, порошка разбавлено. Все абсолютно натуральное и как должно быть. Ти часто на роботі робиш ось так власноруч, тобто руками? Бо зараз купа автоматів, купа машин, які роблять вже без вас той гарячий шоколад. Да, і нема в тому, знаєте, душі та шарму гарячого шоколаду. Так, да, ви знаєте, от іменно, що нет якраз таки душі. Тому що я вважаю, все, що робиться руками чоловіка, це намного... Я не знаю, что ли, вкуснее, да? То есть, ну, когда вы книгу читаете, электронную или бумажную, приятнее все-таки бумажную читать. Также я вот все-таки сторонник того, чтобы делать все своими руками. Ну, и все, вот... вы Светланку покорили просто. Просто є така проблема, де ми б не брали ситуацію гарячий шоколад, вона каже, порошковий якийсь, несмачно. А ось тут вже Світланка бачить, що вже ти знаєш, є купа рецептів, де реально додають какао-порошок. Діло, розумієш, в чому? Я вчора спілкувався з баристою. Це все, зараз ми нальємо сюди сливки. І наскільки потрібно це ставити? Давайте не всі, спробуємо. Тобто ми трошечки додаємо порошків. Ну, щоб просто покрити шоколад. От. Так. Щоб не погорів. Да, скільки? Хвилинки? Дві, три? Давайте спробуємо на три.
Тепер все ж таки час переходити до нашого приготування гарячого шоколаду. До речі, хочу розказати, що було під час того, як Арсен Мерзоян співав свій хіт. Ми дістали наш шоколад із вершками із мікрохвильовки, вийшла отака неперевершена маса, і ми почали вже поступово додавати ті вершки, які в нас не були в мікрохвильовці, тобто ми іще до шоколаду додаємо. Достатньо густа така маса вийшла. Звісно, тому що це якби топлений шоколад. Она должна быть довольно густой. Но если вы не хотите слишком густой, вы можете разбавить это молоком, опять же. Никто не запрещает. Я разбавляла сливками. У нас получилось вот такая так, вот... крем. Да, как крем. Мусс. Как крем. Обязательно нужна водичка, потому что это будет вязать во рту. Это терпко. Обов'язково гарячий шоколад подаємо ще зі склянкою водички. Так, да, обов'язково, як еспресо. Все так само. Да. Ну, в общем, тобто це готовий вже продукт? Це вже готовий. Я просто догадав, що... Все швидко, так, я тобі казала. Быстро. Это магія. Очень быстро. Ти подиви, боже, це шоколад з шоколадом. Нікакого порошка, ніяких... У нас є дві такі красиві чашечки. Тепер акуратненько це все. Я чомусь гадав, і що... І ви розумієте, чому чашечки маленькі, бо того багато не з'їш. Да. Тут реально не з'їж, бо воно в нас таке густеньке. Тут треба працювати ложечкою. Да. Дуже симпатично, мені дуже подобається консистенція. До речі, ви знаєте, можна використовувати ще як крем до тортів. Да, як кондитерська глазур, допустим. Так, шоколад у нас готов. Так. Ось так, він хотіла сказати, Кирило, можна тобі віддати вінчика? Але тобі не можна. Ах, на жаль, ні, мені не можна. Ось така от в нас вийшов мус. Бачите? Я ж кажу, я чомусь згадав, що воно трішки схоже буде на какао. Але ні. Але ні. Так, це справжній гарячий шоколад. Да. А тепер ми будемо прикрашати його. Да, також у нас наші... Наш кондитер прекрасный, она делает вот такие вот сладости. Крыло, да поможи понять. Давай. Так, это зефир. Чи да, ні? Это маршмеллоу. Ага. Ну, ви знаєте, що маршмеллоу – це така класична, класичний смаколик, який додають до будь-яких кавових напоїв. Да, ну, щоб красиво було, да, ми зробимо, у нас ще є ось така от штучка. О, Боже! Ми покладемо це от так. Яка ну це вже краса. По-багатому. Це вже вдома так робити. Це з чого? Це білковий крем, так? Так, якийсь? Да. Це просто білок. Так, це збитий білок із цукром. А от це ми положимо. Вони такі ніжні. От не розумію, чому, коли я на дієті, на цьому тижні, воно готово, це таке смачне. Макити нема, кутувати не. Це для дівчаток. Подивіться, яка краса. Ой, всі одразу захотіли, я впевнена у тому, що зараз всі діти, хто нас дивиться, сказали, ма, у суботу ми купляємо шоколад, розтоплюємо, додаємо вершки, і ти балуєш нас ось таким неперевершеним смаколиком. Дякую, Юля, що ви сьогодні до нас завітали, продемонстрували такий класичний рецепт. Впевнена у тому, що всі ми про нього знали, але чомусь не готували. А ми тепер, знаєте, зробили вам такий поштовх до того, аби і ви вдома обов'язково приготували. Сьогодні у нас у гостях була бариста Юлія Сідорченко.